Пожежна машина від благодійників. У місті Добра з'явилася нова червона вантажівка. Узимку житловий будинок поряд з містом Добра горів. Вогонь зруйнував більшу частину приміщення. Поки приїхали надзвичайники, гасили пожежу десятками вогнегасників, які були у місті Добра. Аби вберегти малих та літніх резидентів, а також сусідів, Марта Левченко почала шукати власну пожежну машину. І ось, через півроку, її мрія нарешті здійснилась. Анна Кобилярс привезла нам одного дня цю машину до міста Добра, вона була закуплена в Польщі, вона чудесна, в неї самі сучасні насоси. Довго очікувану автівку вдалося отримати завдяки фонду сім'ї Ендрю Сабіна. Ен Кобилярс, яка привезла машину з-за кордону, каже, у час війни може статись будь-що, тому такий транспорт – це в першу чергу потреба. Ми вирішили привезти цю вантажівку сюди. Якщо вона тут знадобиться, якщо спалахне вогонь, якщо щось трапиться, тоді вони зможуть використовувати власну машину. Працівники міста Добра уже пройшли відповідний інструктаж від фахівців ДСНС та готові до будь-яких критичних ситуацій. Максим Берник, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.